Всіх вітаю на своєму каналі. Можливо, це відео буде корисно власникам старих шаф. Якщо двері ваших меблів періодично відвалюються і вам набридло підкручувати завіси, не спішіть викидати меблі. Я покажу дуже бюджетний спосіб вирішити таку проблему. Ця трьохдверна шафа виготовлена ще за радянських часів і має два відділення. Двері досить важкі і не раз падали. Бокові стінки у місцях кріплення завісів розтрощені та не здатні втримати двері. І щоб вони врешті не прибили когось із нас під час падіння, було вирішено їх узагалі зняти. Деякий час замість них висіли шторки. Але це не вихід. Тому ми перетворили цю стару шафу на шафу-купе. Це ми зробили усього лише за кілька годин. Як саме, дивіться далі. Спочатку відкручуємо та знімаємо усі кріпильні елементи – завіси, замочки. Якщо є дзеркала, виймаємо їх з тримачів. Ці елементи мають у нас металеві заглушки. Знімаємо їх та відкручуємо саморіз. У магазинах меблевої фурнітури продаються різноманітні набори для шафи-купе. При виборі слід враховувати розміри, товщину та вагу дверей. Найпростіший варіант складається з направляючих рейок та комплекту роликів, по 4 на кожній двері. Рейка у нас алюмінієва з одним виступом, по якому і будуть їздити ролики. Довжина її була 3 метри. Ми її розрізали на дві частини такої довжини, як ширина шафи. Один відрізок треба закріпити на дно, а другий – наверх. Встановлювати їх треба не з краю, а трохи глибше, щоб двері занадто не виступали за межі шафи. Але цьому може завадити перегородка. Тут є 3 варіанти. Або шукати тонші двері, або зрізати пару сантиметрів стінки, щоб вона не блокувала рух коліщат і дверей, або підпиляти її знизу та зверху там, де вона з'єднується з дном і кришкою. Тоді можна буде край рейки підсунути під перегородку так, щоб ролик міг проїхати біля самої плити, якраз до цієї лінії. Але в такому разі дверцята будуть трохи виступати за межі шафи. Ми зупинились на останньому способі. Так менше роботи і терсоплита потім не почне кришитися у місці зрізу. А двері виступатимуть лише на 7 мм, тоді як їх товщина майже 2 см. Це для нас не критично. Рейки встановлюємо на місце. На цій лінії назначаємо місця для саморізів та просвердлюємо отвори в металі та у шафі. Прикручуємо. Верхня рейка повинна розміщатися строго над нижньою, щоб двері стояли вертикально і нікуди не перехилювалися. У цій шафі середні двері ми заглибимо та зафіксуємо, а їздити будуть лише 2 крайні. А якщо треба, щоб рухались і треті двері, або шафа 4-дверна, то доведеться встановлювати по 2 рейки знизу та зверху для кожної пари дверей. Відстань між планками повинна бути не менше 16 мм, залежно від товщини дверних полотен. Тоді ролики одних дверей не будуть зачіпати другі. Двері по висоті щільно входять у шафу. Щоб дати їм можливість їздити по реях, доведеться вкоротити їх на 5-10 мм. На внутрішню сторону кожного полотна кріпиться по 4 ролика. На сайті виробника комплекту ми скачали схему, яка вказує, де саме прикручувати коліщатка і на якій відстані від краю дверей. Креслення вже у натуральну величину, і його можна або роздрукувати, або перемалювати власноруч. Це низ дверей. На шаблоні показано, куди треба вкрутити саморізи у першу чергу. З внутрішнього боку у нижній круглий отвір, а із зовнішньої сторони у верхній продовгуватий. Це дозволить при потребі відрегулювати положення деталі відносно краю дверей і змінити висоту їх розміщення у шафі. Спочатку кріпимо нижній правий візок. Прикладаємо шаблон до нижнього правого кутка, перевіряємо, чи сходяться позначки з деталлю та назначаємо крапки для саморізів. Просвердлюємо отвори та прикручуємо ролик. Лівий кріпимо аналогічно, але у дзеркальному відображенні, згідно із шаблоном. Тепер бажано приміряти двері у шафі, тим більше, що ми їх обрізали, і висота положення верхніх роликів може не збігтися із схемою. Верхні деталі ми вирішили опустити на 5 мм.
На шаблоні доведеться відступити пів сантиметра від крайньої лінії догори і зігнути папір. Прикладаємо його у відповідний верхній кут. Тепер ставимо необхідні позначки на зовнішньому боці у довгому отворі, з внутрішньої сторони у крайньому круглому. І для верхніх роликів потрібна дірочка для пружини. Просвердлюємо дірки для саморізів. А для пружини підбираємо тоньше свердло. Загнутий під прямим кутом кінець пружини вставляємо у відповідну дірочку на дверях. Під кільце пружини підкладаємо край коліщатка і кріпимо все разом саморізом до дверей. Вільний кінець пружини має зачепитися за виступ у центральній частині деталі та постійно підштовхувати її вгору. Другий саморіз вкручується у довгий отвір. Верхні ролики з пружинами фіксуються лише на 2 саморізи. Таке рухоме кріплення дозволяє відтягнути ролик донизу, щоб встановити двері на рейки у шафі, або зняти їх. У робочому стані пружина буде фіксувати коліщатка у найвищому положенні, щоб двері не вилетіли з рейок. Після перевірки можна закрутити 3-й та 4-й саморізи у нижні візочки. Середні двері у нас їздити не будуть, тому ми їх не обрізали. Поміщаємо їх всередину і суміщаємо із перегородкою. Просвердлюємо наскрізь верх шафи і перегородку та з'єднуємо їх з центральними дверцятами. Усередині полотно кріпимо кутиками до днища. Тепер можна встановити і рухомі двері. Для того, щоб вони не виїхали за межі бокових стінок, на край направляючої рейки кріплять стопор. Його можна купити в магазинах або придумати щось із підручного матеріалу. Головне заблокувати рух колеса повз бічної стінки. Тут колесо візка зачепиться і далі не піде. Те, що середні двері не відчиняються, не заважає вішати одяг або діставати речі з верхньої полиці. Рукою до них легко дотягнутися. Це бюджетний варіант, але якщо необхідно, щоб двері їздили усі, то можна придбати ще комплект роликів та направляючих. Для дверей вище 1,5 метра рекомендується кріпити над ними металеві кутники для маскування та захисту від падіння дверей з верхніх направляючих. На торці полотна встановлюють вертикальні ручки, профілі та приклеюють щітку для ущільнення чи відбійник. Але ми скористалися простішим та значно дешевшим варіантом. Ручки прикріпили звичайні круглі. Їх можна взяти від будь-якої тумбочки. Вони коштують копійки. А замість щітки я купила силіконовий ущільнювач для кімнатних дверей. Товстіший я приклеїла на внутрішню сторону дверей, щоб закрити проміжок між ними. Пил всередину вже залітати не буде. А тонкий приєднала на торець між дверима, щоб пом'якшити удар, коли вони стикаються при відкриванні. Залишився косметичний ремонт. Замалювати подряпини і сколи. Дірки від завісів я зашпаклювала та замаскувала кромкою для ремонту столів. Потрібного кольору я не знайшла, довелося обійтися таким. Цю стрічку приклеюють з допомогою праски. Основна робота з шафою закінчена. Двері їздять дуже легко. Нічого більше не відвалюється і не потрібно постійно підкручувати завіси. Бабусина шафа ще послужить. Також бонусом є компактність. Не потрібен зайвий простір для відкривання дверей. Це згодиться власникам тісних приміщень. Впритул до купе стоїть диван, але доступ до речей у шафі не втрачено. На цьому все. Можливо, цей спосіб ремонту меблів комусь стане в нагоді. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.